минулому я скучила за великим футболом, тому на матч із Буковинцями прийшло чимало вболівальників. Це завжди допомога, каже президент клубу, а сьогодні ще й збирали кошти для наших захисників. Це хлопці, які в мирний час підтримували МФК «Покуття» з трибун. Ми вирішили провести такий благодійний матч на підтримку всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, хлопці, з яких багато вже воюють на передовій. Ігор Рубич каже, що коломийські ультрас найзапекліші в чемпіонаті Прикарпаття. Тепер вийшли з ініціативою підтримати воїнів-захисників. А самі ж вболівальники зізнаються, що таким чином хочуть ще й підтримати улюблену команду. Ми вирішили підтримати команду, нашу коломийську. Тут не було так особо руху фанатського. Ми захотіли мені їх підтримувати. Хлопці грають, хлопці покажуть, що вони способні грати. Трохи в них сезон той не задався, бо було мало гравців, але хлопці молодці, вони бились до кінця. Тренер буковинської команди Андрій Лахнюк каже, що знає багатьох покутян особисто, тому пропозицію про товариську зустріч прийняв одразу. Та ще це можливість потренувати своїх футболістів. Нас запросили на цю благодійну гру. Ми рахуємо, що кожна людина повинна зараз займатися тим, чим вона може. Ми можемо допомагати цими іграми. Хтось, люди є, воюють, захищають нас, а ми можемо їх підтримувати так, ми можемо дарувати радість вболівальникам, які сьогодні прийшли, і це в першу чергу. Гра на полі точилася запекла. Команди по черзі атакували ворота одна однієї. В першому таймі коломияни двічі розписалися у воротах гостей, а у другому довели рахунок до 3-0. На грі вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».